2011 року. Світом заволоділи бездарність та посередність. Люди втратили віру у власний талант, нерозкриті здібності, надію на те, що можна кардинально змінити своє життя. Я не можу родити дитину. Мені здається, що це невозможно справити. Ми примусили їх постати проти сирості. Чи готові ви до пекельних випробувань? Час настав. Ми зібрали десятки тисяч вокалістів, які вразили своїм талантом всю країну. І нас почули. Це варто побачити на власні очі. X-Factor. Це безпрецедентний случай. Японія, Грузія, Росія, Білорусія. Ми зібрали майстрів танцю з усього світу, аби довести. Наші танцівники найкращі. І відчули вагому підтримку. 20 українців з загальною масою у 3 тонни. Я настільки ненавижу своє тіло, що... Папа від мене відказався. Мені прийшлось оставити кар'єру хокеїста. Кинули виклик власним можливостям. Ми витрясемо все лишнє з ваших тіл. Швидше! Ніже! І ще! Та досягли значного результату. Їхня вагома перемога надихнула на нові зміни. Ми унічтожимо всі шаблони кулінарних шоу. Фінансіст, домохазяйка. Кулінари за покликанням отримали свій шанс нагодувати всю країну. Щоб 150 ребят стали за столом ситими. Готовить ви будете для 50 прекрасних моделей. Богатирі! Байкери. Будете готовить для моряков. Ви готові? З нашою допомогою навіть 5 звичайних фермерів. Зовут мене Юра. Я фермер. В основному займаюся животноводством. Приєдналися до революції почуттів. Яку проголосив головний холостяк країни. Тільки цього року він підкорив серце кожного другого глядача. Це було 200% попадання в сказку. Рейтинги вище за будь-які сподівання. Ніколи в своїй житті не думав, що отаке можливо. Вже наступного року екстремал, мандрівник, фотограф, справжній принц. Так і зробить пропозицію руки та серця своїй обранці. Не дождетесь. Свекруха та теща. Жених появляється на лошаді. Стоять, не буде там на лошаді. Одвічні вороги. Вона мене послала. Вона мене вивела. Створять ідеальне свято для всієї родини. Якщо вистоять у важкому протистоянні. 7 простих ігор, 9 життів і лише один противник. Він не зустрів собі рівних супротивників у 5 країнах світу. Тепер він кидає виклик українцям. Зможе ли хтось одолати його сьогодні? Революція у світі телевізійних технологій з Максимом Чмерковським. Куб! Ігра починається! Час відкривати таланти. Факіри, акробати, каскадери. Удвічі більше емоцій одразу на 2 сценах у новому екстремальному сезоні. Ми побачили далеко не все. Вони зроблять усе, щоб надихнути країну на нові звершення. Ми вже відкрили нових зірок, які стали легендами. Цієї весни їх стане ще більше. Іван Охлобистин, Олексій Кортнєв, Ольга Ломоносова у нових серіалах на каналі СТБ. Ми створили перший в Україні мультимедійний центр.
Наші проекти визнані кращими адаптаціями талант-шоу у світі. Вони стали основою для створення спеціальних видань і популярних онлайн-проєктів. А наші зіркові тури побачила вся країна. Два сезони поспіль з тебе лідер українського телебачення. Ми досягли рівня світових гігантів медіабізнесу. Зірки світового масштабу вважають за честь можливість виступати у наших шоу. Тільки цього року ми отримали 12 нагород найпрестижнішої телевізійної премії «Телетріумф». Ми створили справжню революцію на українському телебаченні і готові до нових звершень. СТБ – перший революційний канал.